Продовжуємо вечірній інформаційний ефір на каналі АТР. Я Христина Стець, вітаю вас і дякую, що ви до нас приєдналися. І впродовж наступних півгодини про ситуацію в Криму будемо говорити з гостем нашої студії. Це Ельвір Сагірман, менеджер з комунікації Кримсько-татарського ресурсного центру. Доброго вечора ще раз. Добрий вечір. Вітаю вас і дякую, що ви до нас прийшли. І, зокрема, покликали ми вас для того, аби більше поговорити про цю конференцію, яка відбулася сьогодні. Її назва – це «Аналіз порушень прав людини в Криму за 17-й рік». І багато чого прозвучало безпосередньо на цій конференції. Ви були і учасником, маєте з собою багато різної інформації, багато даних. Знаєте, з одного боку, коли звучить така тема, аналіз порушень прав людини в Криму за 17-й рік, з одного боку все наче зрозуміло, про те, що права людини, скажімо, не дотримуються, відбуваються незаконні арешти, відбуваються незаконні обшуки, утиски і так далі, і так далі. Але все ж таки, які важливі меседжі прозвучали на цій конференції, можливо, щось такого нового, зокрема для нас, ми почуємо? Я почну з того, що наша організація з 2016 року веде постійний моніторинг порушень прав людини на території тимчасово окупованого Криму. Ми кожного року готуємо подібні звіти. І цього року, сьогодні ми презентували цей аналіз. Тут чітко поділено, які були порушення на території окупованого Криму за 2017 рік. Починається це, перш за все, з жертв, які були в Криму за 2017 рік. За нашими даними, за минулий рік ми зафіксували 4 порушення, 4 жертви. Перш за все, це Віджія Кашка, яка померла при затриманні, при силовому затриманні у листопаді 2017 року. Друга жертва – це Віталій Арсенюк, це 67-річний мешканець міста Джанкой, якого звинуватили у тому, що він є свідком Єгови, і у нього зупинилося серце після судового засідання. І ще 2 випадки зафіксовані у березні. Це Енвер Авуш і Мудісір Ісаєв. Вони спочатку пропали, потім у березні знайшли їх тіла, і зараз наші експерти вивчають, при яких умовах це сталося, при яких обставинах, чи ведеться слідство стосовно цих порушень. І от ці 2 випадки ми поки що наші експерти відпрацьовують, але ми їх теж внесли в наш аналіз. Потім ми зробили, які були затримані за 17 рік, тому що варто зазначити, що після окупації системні затримання людей в окупованому Криму стали регулярною практикою, можна сказати. І варто відмітити, що у 2017 році активно затримували українських, кримсько-татарських активістів, стрімерів, людей, які вели стріми з місць обшуків. Також силовики влаштовували рейди, наприклад, на ринках, де затримували людей неслов'янської зовнішності. Такий випадок був зафіксований у квітні. Більше 70 людей затримали незаконно, доставили і допитували, брали відбитки пальців. Все ці дії є незаконними. Ми на цьому робимо дуже такий сильний акцент. Власне, зараз наші глядачі можуть бачити в графічному зображенні статистику затримань за 17 рік. Так, тут ми за 17 рік зафіксовано 286 затримань, і ми ведемо такий порівняльний аналіз, можна сказати, скільки з цих кримських татар, і ми бачимо, що 248 людей – це кримські татари, затримані у 2017 році, і це, перш за все, свідчить, що ці затримання мають системний характер. Тобто затримуються з метою залякати, з метою учинити якийсь тиск на кримських татар, щоб активісти не виходили, наприклад, при обшуках не знімали все це, що відбувається на камери. І тут варто відмітити, що затримують як молодих людей, так і літніх людей, жінок, тому що були такі випадки, можна згадати приклад з Сервером Караметовим, з активістом національного руху кримських татар, якого затримували біля будинку так званого Верховного суду Криму. Можна згадати, як затримали на адмінкордоні жінок-фігурантів так званої справи Хізбут-Тахрір, і їх насильно утримували, допитували, і коли адвокат приїхав, не давали змоги йому пройти туди, тобто це є перешкоджання адвокатській діяльності. Далі ми фіксуємо, скільки було допитів.
тому що так звані правоохоронні органи в Криму на сьогоднішній день регулярно проводять ці допити з кримсько-татарськими активістами, з українськими активістами. І, як правило, на допити забирають після обшуків, які проходять в дуже такій грубій манері, так можна сказати, тому що коли приходять з обшуками, там можуть побити вікна, можуть вибити двері. І чиниться такий дуже сильний тиск, тому що ми розуміємо, що в будинку є і малі діти, які все це бачать на власні очі. І це, перш за все, дуже сильно сприяє на психіку цих дітей. І, власне, бачимо знову ж таки, в графічному обшуки, виявленні. За 17 рік ми зафіксували 62 обшуки, із них в будинках кримських татар 61 обшук. Тобто ми розуміємо тут теж, що йде системні ці порушення, системні репресії по відношенню до кримсько-татарського народу. І тут варто зазначити, що масові обшуки пройшли у листопаді, якщо я не помиляюсь, тоді затримали близько 10 людей, по так званій, їх звинуватили у так званій, що вони мають відношення до діяльності організації Хізбут Тахрір та Таблігі Джемат. І тоді ж масово пройшли обшуки в домах стрімерів, це, зокрема, активістів Кримської солідарності, ці люди, які активно висвітлюють ці події, які відбуваються в Криму. І, до речі, якщо я не помиляюся, вчора Крим Реалії представило представило відео, які російські силовики знімають під час обшуків, і як вираховують людей, які є активними, і потім по відношенню до них вже відбуваються якісь репресивні дії, у даному випадку у вигляді обшуків. Також зафіксовані рейди по домам кримських татар. Ми один рейд рахували за один випадок, тому що невідома кількість будинків, по яких ходили силовики. Що стосується цих допитів, я почав говорити, то неодноразово були зафіксовані випадки, коли грубо порушувалися права затриманих людей, яких допитували, тому що їх незаконно доставляють у центри, так звані центри по боротьбі з екстремізмом, вони так називають. Незаконно беруть відбитки пальців, незаконно беруть тест на ДНК-аналіз. І всі ці події є порушенням, тому що все це робиться насильно. І варто зазначити, що бувають випадки, коли допитують на адмінкордоні. Багато випадків таких зафіксовано, коли затримували українських активістів, кримсько-татарських активістів і допитували прямо на кордоні. Власне, про кордон я вас на хвильку переб'ю, бо, власне, з цього приводу додамо трішки інформації про те, що спеціальний підрозділ патрульної поліції України буде працювати, власне, на адмінкордоні з Кримом, зокрема на КПВВ Чонгар, Каланчак, Чаплинка, а також патрулювати маршрут Стрілкове, Генічеськ, Херсон. І, власне, про це розказав спікер Головного управління Національної поліції в Автономній Республіці Крим і місті Севастополь Володимир Шаблієнко. І, власне, пан Володимир з нами зараз наживо телефоном. Почуємо від нього подробиці. Пане Володимире, доброго вечора. Чи ви нас чуєте? Добрий вечір, я вас чую. Я попрошу більше роз'яснити для нас, для чого буде створений цей спеціальний підрозділ патрульної поліції на адмінмежі з анексованим Кримом, якими будуть його функції і взагалі для чого вирішили його створити, чи є в цьому потреба? Давайте я зразу поправлю, щоб трошки роз'яснити цю ситуацію, тому що не в тому русі трошки ви розповідаєте. Значить, цей спеціальний підрозділ, який буде розташовуватися в місті Херсон, він є структурним підрозділом Головного управління Національної поліції в Автономній Республіці Крим в місті Севастополі. І на нього будуть покладені функції виконувати правоохоронні функції на лінії розмежування між материковою частиною України та анексованим півостровом. І саме підрозділи цього структурного нашого відділу будуть розташовуватися в населених пунктах на контрольно-пропускних пунктах селища Чонгар, Чаплинка, Каланчак. А також
разом з формуванням цього нашого структурного підрозділу наказом голови Національної поліції України буде створена патрульна служба, незалежна від нас, тому що патрульна служба вона не входить в склад ГУНП, куди буде найближчим часом оголошено набір, як будь-які інші, якщо ви пам'ятаєте, по територіям України формувалося управління патрульної поліції, так само буде оголошено набір і в цей структурний підрозділ, і співробітники патрульної поліції на загальних заставах, згідно законодавства, пройдуть навчання, та по закінченні вийдуть до несення служби на автошляхи і саме буде говорити забезпечити охорону правопорядку також по маршруту від населеного пункту, те, що ви говорили, Стрілкове, Генічеськ, Херсон. Це питання вже початі відповідні організаційні заходи. А що стосується нашого підрозділу, який буде розташовуватися в Чонгар, Чаплинка, Каланчак, то сюди будуть входити працівники підрозділів превентивної діяльності і кримінальної поліції. Зараз якраз тривають початкові організаційні заходи по розміщенню особового складу. Знайдено відповідні приміщення в місті Херсон, де будуть вони дислокацію здійснювати. І також створюються умови для роботи безпосередньо саме на контрольно-перепускних пунктах. Пане Володимире, і власне, які функції виконуватимуть ці працівники? Тобто, яку роботу і з ким вони будуть вести? Виконувати точно такі ж функції, які покладені на працівників поліції, територіальних органів, тобто забезпечення публічного порядку, реагування на звернення, повідомлення, заяви громадян. Безпосередньо тих громадян, які перетинають цю адмінмежу, я правильно розумію? Саме так. Ті, які будуть перетинати кордон з лінією розмежування між материковою частиною і Україною, будуть на територію України заходити, і звичайно, люди сюди звертаються до нас і зараз. Тому, щоб полегшити цей процес, саме для цього і створюються ці підрозділи на цих пунктах, де вони безпосередньо, ці громадяни, можуть звернутися зі всіми своїми проблемами до працівників поліції. Що стосується діяльності саме поліції. Ви, власне, говорите про те, що люди і зараз звертаються, і як вас деякі видання цитують, що, власне, після того, коли певна кількість кримців зверталася до української поліції зі своїми проблемами і вирішили створити таку патрульну службу. А з якими саме проблемами звертаються зараз? Тобто, які проблеми ви будете допомагати вирішувати? Ми будемо вирішувати будь-які проблеми, що виникають у людей. А до нас звертаються люди з питаннями наболівшими, тим, що відомо всім, тобто пов'язані з забезпеченням прав людей, тобто з порушенням прав людей на території, якщо правильно казати, порушенням їхніх прав на території анексованого Криму. Пов'язані також із проблемами, пов'язаними із як вам сказати, втратою майна, у людей відбирають їхнє майно, відбирають їхнє житло. Це всі проблеми, які там вони не знаходять вирішення. Тому люди звертаються саме сюди, на материкову частину, і ми повинні реагувати для того, щоб потім з цими матеріалами, які будуть доведені до кінця, люди могли далі у міжнародних інстанціях шукати правду і захист. Я почула вас. Спасибі вам, пане Володимире, за роз'яснення. Дякую вам, що знайшли можливість долучитися до нашого ефіру. Я нагадаю, що з нами наживо телефоном був спікер Головного управління Національної поліції в Автономній Республіці Крим і місті Севастополь Володимир Шаблієнко. Тобто ми говоримо про те, що насправді буде створена ще одна служба, патрульна служба, яка буде знову ж таки виконувати функції, певним чином збирати інформацію, збирати ці скарги, певним чином документально оформлювати та якось завірювати, для того, аби пізніше люди могли з тим же звертатися у міжнародні інстанції, оскільки ця служба теж не зможе вирішити ці проблеми, які стосуються безпосередньо того, що відбувається там, на тій анексованій території. І наскільки, на вашу думку, скажімо, потрібна ця функція і чи не дублює, скажімо, ця функція і ця патрульна служба функції, які, скажімо, вже, зокрема, і ви теж виконуєте, ваша організація теж збирає інформацію, теж певним чином її організовує і з нею кудись звертається?
Озвучуючи позицію нашої організації, хочу сказати, що ми повністю підтримуємо таку ініціативу, тому що Національна поліція Автономної Республіки Крим, вона не має знаходитися там, наприклад, в Одеській області, вона має чітко працювати на прикордонній території і вже на місці системно відпрацьовувати всі ці дії, які закладені у функції цього нового органу. І крім того, це дозволить кримчанам, вже безпосередньо виїжджаючи з території тимчасово окупованого Криму, звертатися за тією чи іншою допомогою. Крім того, це дозволить кримчанам звертатися в херсонські суди. Ви сказали, що міжнародні інстанції, але для цього спочатку потрібно пройти локальні всі ці інстанції. І якщо такий орган буде працювати на прикордонній території, то це перш за все дозволить кримчанам, от як я вже зазначив, звертатися для початку у херсонські суди. І тут треба теж чітко розуміти і виокремувати функції прикордонників та новоствореного органу. Тому що, щоб не було там якісь, знаєте, перепон у роботі тих чи інших структур. І треба створювати цей орган як можна скоріше. І якщо ви кажете, що чи не будуть вони виконувати, наприклад, ті функції, які там дублювати функції, які виконує там, наприклад, наша організація, то тут варто відмітити, що мають всі державні структури, всі правоохоронні органи України консолідуватися для деокупації Криму. І такий от створений орган на прикордонній території, він буде сприяти цьому процесу. І це, перш за все, буде зручно для кримчан, які будуть виїжджати і вже на місці з ними будуть працювати. Це можна сказати, що це є певний меседж для мешканців тимчасово окупованого Криму. Тому що дуже важливо, щоб люди в Криму вони розуміли, що про них не забувають, що Україна як держава піклується, що створюються такі органи, які, перш за все, вони направлені на мешканців Криму, вони направлені на деокупацію півострова. І наша організація, позиція нашої організації така, що такий орган має бути створений якнайшвидше. Якщо повертатися до аналізу порушень прав людини в Криму за 17-й рік, та з приводу чого у вас є багато документів, з приводу чого сьогодні відбулася конференція, хочу уточнити момент щодо зниклих безвісти. Чи безпосередньо сьогодні на конференції, чи є у вас матеріали з приводу кількості людей, і чи можна зараз говорити про точну кількість людей, які зараз вважаються зниклими безвісти? Тобто плюс-мінус йдеться про 9 людей. Але, можливо, скажімо, у вас є певна інформація, і чи в цьому сенсі можна говорити про точну цифру? Бо, скажімо, хтось може вважатися зниклим безвісти, але для цього, скажімо, немає передумов. А по якихось моментах можна говорити справді, що це так і є. Скажімо, хтось там не втік з дому, наприклад, або ще там щось відбулося. Справді могло відбутися або викрадення, і могли відбутися більш кричущі наслідки. Як ви правильно зазначили, що ми можемо знати не про всі випадки зникнення людей або те, що їх можуть викрасти, тому що про деякі випадки ми дізнаємося там через 2, через 3 роки. Багато людей, вони налякані, вони бояться про це казати, думаючи, що це ще більше збільшить репресії проти їхньої родини чи індивідуально проти них. Ми ведемо також моніторинг, от як ви вже зазначили, зниклі люди. У нас є такі буклети на англійській мові, це для міжнародної нашої громадськості. Коли ми виїжджаємо за кордон, всі ці буклети ми роздаємо. Тут зниклі безвісті за період окупації. Таких людей, за даними Кримсько-татарського ресурсного центру, на сьогоднішній день 16 людей. Тобто тут треба розуміти, що це ті люди, які зникли, і на сьогоднішній день про них немає жодної інформації, і їхнє місце знаходження залишається невідомим. І це люди, які загиблі за період окупації. Таких тут, як я вже спочатку зазначив, що цього року вже 4 таких людей було. І ми сьогодні також представляли, що от такий у нас графік. Погибші 16 плюс 2. Це 2, про які я казав, що ці випадки зараз наші експерти ще обробляють, те, що тіла знайшли у березні. І можна казати вже про 18 людей, які загиблі за період окупації, з них кримських татар 13.
І якщо казати про знову ж про зниклих, то це 16 людей, з них 12 кримських татар. І в 2017 році ми не зафіксували випадків людей, які пропали безвісті. Тобто ці 2 людини пропали у березні, і в кінці місяця вже знайшли їх тіла. Якщо говорити про цифри, які ви озвучуєте, це і затримання, це обшуки, це допити, це і штрафи різні, і зникнення, і так далі. Ми говоримо зараз про 17-й рік. І як їх можна порівняти з роком 16-м, з роком 15-м? Тобто ці цифри стають ще більш кричущими, чи насправді відбувається певне затища і, скажімо, заспокоєння цієї окупаційної незаконної влади в цьому сенсі? Як я вже зазначив, ми у 2016 році робили подібний звіт. І якщо порівнювати цифри, то можна сказати, що кількість порушень збільшилася. Це стосується як затримань, як обшуків, так і кількість політв'язнів. Тобто ми розуміємо, що з кожним роком окупаційна влада вона продовжує ці системні репресії по відношенню до кримсько-татарських активістів, до українських активістів. І ці цифри на сьогоднішній день є кричущими, навіть якщо ми візьмемо штрафи за 2017 рік. За нашими даними, 104 людини оштрафували у 2017 році. Це як за адміністративними справами, так і за кримінальними. 104 людини оштрафували, з них 99 кримські татари, і сума кричуща – більше 5 мільйонів рублів. Це загальна сума штрафів за 2017 рік. І тут варто зазначити, що більше всього випадків це по статті 20... Власне, з приводу штрафів теж можемо візуально бачити. Так, як я вже зазначив, 104, кримські татари 99. І більшість цих випадків пов'язані з так званим несанкціонованим мітингом. Коли кримські татари восени вийшли на поодинокі пікети, стали масово затримувати, і у грудні було більше 70 судових засідань, і кримських татар, активістів штрафували на суму від 10 до 20 тисяч рублів. Тут варто зазначити, що на сьогоднішній день судова система, яка діє в Криму, так звана судова система, вона, можна сказати, не працює. Тому що судді не хочуть чути ні доводів адвокатів, ні апеляційні скарги, які подаються, ні ходатайства. І також, переходячи вже до судової системи, як я вже зазначив, за нашими даними, більше 500 разів було порушено право на справедливий суд. І я зараз скажу точну цифру, щоб не помилятися. Скільки разів було порушено право на справедливий суд і правову допомогу у 2017 році було порушено 515 разів. Це дуже велика цифра. Це свідчить про те, що сьогоднішня судова система в Криму робить все для того, щоб насильно утримувати кримсько-татарських і українських активістів за стінках ФСБ. Власне, про кількість політв'язнів. Є загальна кількість політв'язнів за всі роки окупації, для того, щоб ми для себе принаймні зрозуміли. Так, я зараз теж це покажу. Ми кожного тижня говоримо про затримання, кожного місяця йдеться про десятки людей, але загальної такої, скажімо, статистики тих людей, які безпосередньо перебувають незаконно за ґратами, є у вас така статистика? У нас, я, по-перше, хотів сказати, що у нас є теж буклет політв'язні, теж на англійській мові. Ми його постійно доповнюємо, тому що кожного місяця одних випускають, інших затримують, і ми постійно його оновлюємо. Такі є вкладиші у нас. Тут, зокрема, останні справи, Таблігі Джемат, про які я казав, Хізбут Тахрір. І говорячи про цифри, на сьогоднішній день, за даними Кримсько-татарського ресурсного центру, 61 політв'язень в Криму. З них кримських татар 38. Говорячи про 2017 рік... Власне, 17-й рік. Так, говорячи про... Це загальна сума. Так, 61 політв'язень, з них кримських татар 38. І говорячи про 17 рік, то в цьому році додалося ще 16 політв'язнів. З них кримських татар 15. Це 4 людини за справою Таблігі Джемат. 6 людей за справою Хізбут Тахрір, так званими справами. Ще 4 людини – це справа Віджія Кашка,
як зараз називають адвокати, правозахисники справи Веджія Кашка. Це активісти Кримсько-татарського національного руху, яких, до речі, дуже сильний утиск на них робиться, я про це пізніше трошки скажу. І одна людина була затримана на 1 рік і 3 місяці, це в колонії поселення, за пости в соціальних мережах. І, до речі, говорячи про пости в соціальних мережах, то це є теж однією з найпопулярніших, можна сказати, привидів для затримання людей, тому що на сьогоднішній день в Криму людей судять за пости, які були зроблені 5 років тому, 7 років тому. Тобто тут треба розуміти, що так звані правоохоронні органи в Криму, вони все це відслідковують, знаходять всі ці записи, дописи, які були зроблені ще при Україні. І за це сьогодні людей судять. І, зокрема, були такі випадки і у січні цього року, коли затримали на 10 діб людину за певні якісь світлини, які він додав ще декілька років тому. Був випадок, коли людину заарештували за те, що знайшли у соціальній мережі ВКонтакті, якщо я не помиляюсь, пісні чеченського виконавця. Тобто сьогодні ситуація така, що людей судять за перепости, за коментарі. І тут варто розуміти, що треба бути дуже обережним в соціальних мережах, тому що все це відслідковується. І сьогодні люди мають бути дуже обережними в своїх кроках у соціальних мережах. Тому що зрештою, аби, скажімо, підчищати свої соціальні мережі, те, що було, скажімо, навіть рік тому, чи 2 тому, чи 3 роки тому. Бо ви самі сказали про те, що судять людей навіть і за ті пости в Фейсбуці, які були вже давно, не обов'язково, скажімо, зараз. Я би хотіла, у нас лишається зовсім мало часу, додати трішки позитиву і трішки, власне, підтримки для політв'язнів, про яких ми щойно говорили, і згадати акцію, яка вчора відбулася в Москві, про те, що учасники російської ініціативи «Стратегія-30» вчора провели в Москві традиційну щомісячну акцію «День політзека», і своїми плакатами під час одиночних пікетів активісти розповідають росіянам на вулицях столиці про проблеми кримчан. І, власне, цього разу ініціатори акції підняли проблему обміну заручниками та в'язнями між Україною та Росією. І, власне, що з цього приводу сказала одна з активісток Віра Лаврешина у своєму відеозверненні. Давайте послухаємо. Но тут проблема, по каким критериям менять пленников. Режиссеру Олегу Сенцову, не бравшему в руки оружие, в Крыму присудили по сфабрикованному делу за терроризм 20 лет. А Агееву, наемнику так называемой ЛНР, воевавшему с оружием, ему присудили по украинским законам 10 лет. Можна зараз говорити про те, що насправді в анексованому Криму є певний інформаційний вакуум. Нам важко отримати інформацію звідти і в повній мірі зрозуміти картину дня, яка там відбувається. І туди, напевно, не так доходить, скажімо, інформація, зокрема, про таку підтримку в центрі Російської Федерації в Москві. Можливо, я помиляюся. Наскільки люди там безпосередньо, ті, зокрема, які стають жертвами цієї пропутінської машини, вони знають про таку підтримку, вони знають про те, що вони не одні, і інформація про них поширюється світу. Сьогодні дійсно є така проблема, що мешканці Криму, вони не мають права, не мають доступу до інформації, тому що на сьогоднішній день більше 20 українських ЗМІ заблоковані на території Криму. Деякі сайти, наприклад, сайт ООНівський, де була розміщена резолюція, теж був заблокований. Тобто це взагалі нонсенс. І варто проводити чітку системну працю по інформуванню мешканців Криму стосовно подібних акцій, стосовно роботи на міжнародному рівні по підтримці кримсько-татарського народу. І це, перш за все, задача як України, держави, так і нас, як представників громадськості. І, звичайно, що така підтримка, вона на сьогоднішній день є дуже цінною, тим паче, що це проводиться у столиці Російської Федерації. І ми, в свою чергу, стараємося також робити подібні акції, подібні заходи, як в Україні, так і на міжнародних майданчиках. Зокрема, сайд-івенти, виступи на засіданнях в ООН, ОБСЄ. І сьогодні це є дуже важливим саме інформуванням.
Ну і в будь-якому випадку, як то кажуть, вода камінь точить, та і маленькими кроками в будь-якому випадку до перемоги. Я вам дякую за цю розмову. Дякую. Змушені вже прощатися. І я нагадаю, що гість нашої студії це був Ельвір Сагірман, менеджер з комунікації Кримсько-татарського ресурсного центру. Говорили ми про порушення прав людини в Криму за 17-й рік. Я дякую, що ви з нами теж були під час ефіру цього і залишайтеся за ТР і надалі.